60% украинцев считают, что главной задачей для власти является скорейшее завершение войны. Об этом заявил лидер оппозиционного блока Юрий Бойко. Политик подчеркнул, что этим вопросом нардепы обязаны заниматься ежедневно до полного завершения конфликта на востоке Украины. Согласно досвіду спілкування з спецпредставником Сполучених Штатів по врегулюванню конфлікту пану Волкеру, можу сказати, що в мене з'явилось відчуття, що дійсно йде пошук конкретного досягнення вирішення проблеми, а не просто переговори ради переговорів. І ми повинні допомагати цій посередницькій місії, приймати рішення в парламенті, які допоможуть вирішити ключове питання – це відновлення територіальної цілісності держави, повернення території людей.